панове! Добрий вечір, шановні друзі! Я думаю, що я не помилився, сказавши «шановні друзі». Адже в цьому залі, я вважаю, сьогодні зібрались справді друзі, шанувальники акробатичного рок-н-ролу. Сьогодні ми проводимо міжнародний турнір з акробатичного рок-н-ролу. І я вітаю вас з цим святом! Команда Білорусі, команда Литви, команда України. Командами, а зараз я маю змогу познайомити вас з спортивними клубами, які приймають участь у складі тієї чи іншої команди. І так, від команди Білорусі участь приймають клуб Академії фізичного виховання і спорту міста Мінська. Керівник Сергій Кадачкий. Команда Литви. Клуб акробатичного рок-н-ролу «Какаду», місто Клайпеда, керівник Тіандра Стенуліс. Команда Російської Федерації, Московський рок-н-рол клуб, керівник Олексій Болєв. Клуб «Спортекс ЦСКА», місто Москва, керівник Олена Ананєва. Клуб «Орбіта», керівник Віктор Бахарєв. Клуб «Істоки», місто Москва, керівник Наталія Ашуркова. Клуб «Тутті-Фрутті», місто Москва, керівник Іван Збіднєв. Клуб «Акроп», місто Санкт-Петербург, керівник Михайло Баранов. Команда України, студія «Дом», місто Керч, керівник Ірина Лисіцина. Клуб акробатичного рок-н-ролу міста Запоріжжя, керівник Валерій Петров. Клуб «Гран», місто Харків, керівник Петро Кисин. І так щойно ви познайомились з клубами, які братимуть участь у нас. Турнір сьогодні судять. Суддя номер один. Суддя республіканської категорії Галина Олєнікова, місто Москва. Суддя номер два. Тетяна Акіншина, суддя першої категорії, місто Харків. Суддя номер 3. Олександр Олєнніков, суддя республіканської категорії, місто Москва. Суддя номер 4. Сакуліна Надія, суддя першої категорії, місто Москва. Суддя номер 5. Олександр Вісін, суддя першої категорії, місто Луцьк. Головний суддя, суддя республіканської категорії Луценко Лариса, місто Харків. Замісник головного судді, суддя республіканської категорії Лариса Нагога, місто Київ. Головний секретар змагань, суддя республіканської категорії Олєнікова Тетяна, місто Москва.
І так я познайомив вас з спортсменами, спортивними парами я познайомив вас в ході наших змагань, познайомив вас суддями, а зараз я запрошую на сцену людину, без якої... Thank you.
місто Москва. Тренує пару Олена Ананєва і Олександр Ануров. Місто Москва. Тренери Олена Ананєва, Олександр Ануров. Щелков Микола, Щелкова Олена, клуб «Спартак» ЦСКА, місто Москва, тренер Олена Ананєва, Олександр Ануров. Номер 40. Ляшенко Сергій, Нікіщенко Олена, клуб «Гранд», місто Москва. Тренер Петро Кізим. Місто Харків. Вибачайте. Сергій.
Спартаків «Зелене» місто Харків. Роман Аврянова Лиліана, Московський рок-н-рол клуб, тренер Олексій Волєв. Анашкіна Анна, клуб «Орбіта», місто Москва, тренер Віктор Бахарєв. Наталія Ашуркова.
Хлопков В'ячеслав, Рукасуєва Олена. Клуб «Орбіта» місто Москва. Тренер Віктор Бакарєв. Самостійно. What could you do, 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 what could you
ти. Косик Жанна, клуб «Рад» місто Харків, тренер Петро Кізим. Thank you.
Ольга, московський рок-н-рол клуб, тренер Тетяна Бострова.
прямого рішення. Місто Москва. Контроль.
Олександр Тетяна Попова, клуб «Гран» місто Харків.
Рижова Надія, клуб «Спартак ЦСКА», місто Москва.